А можливо, є якийсь знак якості, а може більш гарантувати, що туди нічого не домішали? Є такі чотири літери ДСТУ. Але ДСТУ також є різні. Пам'ятаєте історію з Морозовим? По поводу мороженого у нас вообще к вам много вопросов, потому что мы не знаем, что мы покупаем, кроме красивой этикетки. Одна цифра на етикетці вам підкаже, чи є там рослинні жири, чи немає там рослинних жирів. Ось, наприклад, у нас два морозива. Насправді, обидва ці морозива зроблені за ДСТУ. Різна, всього одна цифра. Ось це морозиво зроблено за ДСТУ з кодом 4733. Це важливо. В якому не допускаються рослинні жири. А ось це морозиво зроблено за кодом 4735, в якому допускаються рослинні жири. Я завжди дивлюсь на ДСТУ, але я не знав, що, оказується, 4733 і 4735 – це суттєва різниця. І ще, якщо будете обирати пломбір, дуже важливо запам'ятати всього один нюанс. Пломбір в Україні має робитися від 12% молочного жиру. В нашей семье будет правило делать правильный выбор между молочными продуктами и молокосодержащими. Оказывается, в этом существенная разница, включая тоже мороженое. Морозиво без рослинних жирів маркується ДСТУ 4733. У морозиві за ДСТУ 4735 дозволені рослинні жири. Пломбір – це морозиво, жирність якого складає від 12%.